535 жителів області нині хворіють на коронавірус. Із них понад півсотні – це медики. Кількість смертей від COVID-19 за вихідні зросла до 7. Наразі коронавірус підтвердили у жителів обласного центру Кропивницького, Долинського, Компаніївського, Маловисківського, Знам'янського, Вільшанського, Олександрійського, Новомиргородського, Голованівського, Олександрівського районів. Швидкі тест-системи на виявлення COVID-19 мало ефективні. Всі, хто має найменші симптоми коронавірусної інфекції, потрібно тестувати методом полімеразно-ланцюгової реакції. Також в область необхідно закупити обладнання, яке допоможе зняти навантаження на фахівців обласного лабораторного центру і швидше проводити діагностику. На цьому наголосив головний лікар лікарні Святого Луки Григорій Урсул, у якого підтвердили коронавірус. Він та кілька його колег із медзакладу наразі перебувають на самоізоляції. Всі почуваються добре, хвороба протікає без симптомів. Виявить то виявили. Позитивний ПЦР-тест. Але ж я абсолютно здорова людина. На мій погляд, треба все зробити, щоб вчасно тестувати, щоб вчасно робити КТ. І всі люди, які можуть протестуватися і хочуть протестуватися, їх треба протестувати. Закупити тестову машину, яка могла була спроможна тестувати набагато більше, ніж на сьогоднішній день. Від цього залежить дуже багато своєчасної медичної надання медичної допомоги. Два мікроавтобуси сьогодні прислав обласний департамент охорони здоров'я за дітьми, що лікуються у Старосоцькому протитуберкульозному санаторії Олександрівського району. Другий тиждень там триває справжня боротьба за збереження закладу. На сьогодні зі 105 маленьких пацієнтів там залишилося трохи більше 30. У нас було 105, на даний час у нас 34. У санаторії розповідають, пацієнтів забирають в умови, що не відповідають вимогам. Та найбільше медиків лякає, що діти з легеневою хворобою їдуть у райони, де є спалахи коронавірусу, або ж до батьків, які мають сухоти. Батьки хворіють на туберкульоз, їх забрали в очок, де їх тіли цих дітей. Ми запитували на кожній заявочці, вони писали, ми писали, куди, під яким супроводом будуть знаходитися діти, супроводом медичним. То писали там районні лікарні, хоча не заключені ні договори, ніде нічого з цими. Транспорт, який сьогодні виїхав за дітьми хворими на туберкульоз, мав доставити їх в інтернати Світловодська і Кропивницького. Втім, жодних документів, які регламентували дії, керівництво санаторію не отримало. Директор Надія Левченко керується урядовими постановами, які обмежують поїздки в рамках карантину. Я зараз поки думаю за дітей. А що далі буде, я не знаю. Умови в їх там нормальні для перебування дітей в школі. І є харчування, і є лікар, і є медичні сестри. Як і в п'ятницю, нині знову про туберкульозний санаторій приїхала поліція. За офіційною відмовою. Чому заклад не хоче виписувати маленьких пацієнтів? Документ готує представниця Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Антоніна Кодрул. Його підписує очільниця санаторію, інспектор ювенальної превенції Олеся Добровольська. Ми збираємо матеріали, проводимо перевірку. Одна сторона, друга, і потім по результату буде прийнято рішення. Те, що дітей під будь-яким приводом заберуть, і це питання часу, в протитуберкульозному санаторії розуміють. Не на камеру припускають, вочевидь місце серед сосен і подалі від людей, аж занадто когось зацікавило. Остання надія працівників санаторію – сесія обласної ради. Сподіваються, зможуть достукатися до депутатів, і ті таки виділять кошти на спеціалізоване лікування туберкульозу дітей, відтак на утримання Старосоцького санаторію. Олена Данилишин, телевізійні новини СІБІН. Ще й досі тліють уламки хати в селі Костомарівка Бобринецького району. Пожежа сталася вчора по обіді. Врятувався від вогню лише старший 6-річний хлопчик. Його менший братик і дві сестрички тут згоріли заживо. Вогонь був такої сили, що винести малих не змогли, кажуть сусіди. Лише викликали рятувальників. Другі двері відкрив, вогонь вже пішов сюди, на нас. Зразу криша впала, тоді потолок упав, туди всередину все.
6-місячне немовля пожежники знайшли у люльці. 5-річну дівчинку під ліжком, а 3-річного хлопчика біля дверей, розповідають сусіди. Він, напевно, намагався вийти, але двері були зовні підперті табуреткою. Так, мати дітей закрила, аби вони не вийшли на вулицю. Сама ж пішла по дрова. Перед цим розпалила піч. І затопила. Я потушила. Нічого не горіло тоді. Пішла, як не спіла дойти. Не спіла я дойти. Люди кричать: Надя, там горить, там діти горять. Я кричала, що мені робити. Славко розповідає, врятувався через вікно. Я виступ якось збив, що мама поламає, і вичернився. За порушення правил пожежної безпеки матері загрожує 8 років позбавлення волі. В поліції порушили кримінальне провадження. Була розтоплена плита, засувка плити була не до кінця відчинена, внаслідок чого спалахнуло ліжко, яке знаходилось поряд з плитою, та одяг. Жінка в Костомарівці жила лише останні 4 роки. Переїхала до місцевого жителя з 2 дітьми. І 2 молодших народила вже із співмешканцем. Чоловік під час пожежі був на роботі. Родина вважалася неблагонадійною, кажуть в сільській раді. Була на контролі, але забирати дітей не було вагомої причини. Нормально було. Все время вона приходила, щось білила, красила. Ми не скажемо, що було страшне щось таке було. Пригрозили її: Надя, заберемо дітей, ну давайте, не це, ні, я діток не віддам. Поховають 3 малюків коштом сільської ради завтра. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Масштабна пожежа виникла на міському сміттєзвалищі у Кропивницькому. Інформація про займання по вулиці Байкальській до служби порятунку надійшла близько 13-ї години. Зайнялися побутові та будівельні відходи. На місце виїхали 6 пожежних машин та 20 рятувальників. Площу пожежі встановлюють. О 14:33 пожежу було локалізовано на 2 осередках загальною площею 5 тисяч квадратних метрів. Загиблих та постраждалих не виявлено. Наразі триває ліквідація. Ділянок з відкритим вогнем немає. 100 захисних костюмів представники обласної організації партії «Європейська солідарність» передали в обласну лікарню в Кропивницькому. Допомогу отримали від благодійного фонду 5-го президента України Петра Порошенка. Самі костюми китайського виробництва і їхні запаси потрібно поповнювати якомога частіше, адже за зміну один працівник змінює захисний костюм 2 рази. За словами головного лікаря закладу Лариси Андрієвої, на сьогоднішній день медики найбільш незахищені, тому для них головне не лише фізичний захист у вигляді костюмів, а й така можливість, як страхування медичних працівників. Головне в захисті медичного працівника – це мати такий костюм для того, аби вчасно і правильно надавати медичну допомогу. На жаль, їх дуже багато потрібно, тому що кожні 4-6 години медичний працівник повинен зняти цей костюм, уже забруднений, і потім змінити його на чистий, з яким він піде працювати далі. Медик саме не захищений, ви це побачили всі, так? Тому потрібно страхувати медиків, тому що ми теж люди. Для Кіровоградщини, де кожен третій, той, хто захворів станом на сьогодні, є медичний працівник, це дуже важливо посилити захист медичних працівників. Також Петро Порошенко ініціює страхування медичних працівників. І мова йде про те, що 100 прожиткових мінімумів – це повинна бути оплата тим медичним працівникам, які захворіли, виконуючи свої обов'язки. І не дай Бог випадку смерті, мова йде про 750 таких сум, а взагалі це було б 1,5 мільйона гривень. Банк їжі для нужденних створили волонтери у Кропивницькому. 15 пакетів із харчами щодня вішають на березі у центральному сквері. Такий формат допомоги обрали через карантинні обмеження, аби на благодійних обідах люди не збиралися масово. Кладуть у пакети пиріжки, печиво, яблука. Продовольчі запаси поповнюють з допомогою небайдужих. Менше ніж за півгодини на дереві у центрі міста лишився один пакет із харчами.
назвали его так, банк еды, который наполняется каждый день, чтобы человек мог прийти получить еду. Сейчас мы открыли таких два отделения банка. Одно отделение здесь, другое отделение на Попова. Нашлись как бы люди, которые добровольно согласились, как бы, ну, грубо говоря, обслуживать отделение этих банков. Поэтому все люди могут подключаться к этой идее. Обмежили особистий прийом громадян через карантин державні та приватні нотаріуси області. Все для того, аби запобігти поширенню COVID-19. Як тепер в умовах карантину отримати послугу, цікавляться жителі Кіровоградщини. Прийшов час отримати спадщину. Не знаю, як зараз під час карантину працюють нотаріуси, не працюють, чи треба подавати заяву онлайн, чи їхати туди. Ну, не хотілося б і себе наражати на небезпеку і своїх близьких, щоб не захворіти. Можливо, можна викликати сюди його, хоча теж це небезпечно. Може, листа якого надіслати. Чи може ці сроки прийняття спадщини будуть відтерміновані? Попри карантин, державні нотаріальні контори та приватні нотаріуси працюють, розповідає начальник відділу з питань нотаріату в області. Послуги, однак, здебільшого надають дистанційно. На сайті Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції розміщені контактні дані всіх державних нотаріусів, державних нотаріальних контор та приватних нотаріусів. Там міститься інформація засобів телефонного зв'язку, електронної пошти та юридичні адреси для того, щоб була можливість написати листа чи передзвонити нотаріусу та в телефонному режимі отримати консультацію. Єдиний терміновий привід звернутися до нотаріуса, якщо для заведення спадкової справи залишилося мало часу. Заяву наразі радять направити поштою, а після карантину оформити її належним чином. Для того, щоб прийняти спадщину, законодавець встановлює громадянину строку 6 місяців. Для того, щоб не пропустити строк для прийняття спадщини і потім не звертатися до суду для встановлення додаткового строку для прийняття спадщини, людина може звернутися до нотаріуса та подати заяву. Карантин вплинув на роботу всієї структури юстиції області. Громадяни можуть звернутися виключно для реєстрації смерті, реєстрації факту встановлення родинних відносин для підзахоронення, реєстрації народження і реєстрації шлюбу виключно заяв, поданих до 13 березня. На кожному структурному підрозділі є об'ява, в якій вказані номери телефонів, є скриньки для листування. Нині людям радять почекати з відвідуванням державних нотаріальних контор та приватних нотаріусів, натомість консультуватися телефоном або онлайн. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у вівторок, 14 квітня, переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі без опадів, вдень пройде дощ. Вітер південно-західного напрямку з переходом на північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 13 до 18 градусів тепла, вночі від 3 до 8 градусів вище нуля. По місту вдень очікуйте від 14 до 16 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.